Чимала кількість людей на березі місцевої річки. Всі прийшли освятити воду і послухати про велике свято водохреща та богоявлення. Місцевий священник на святу водицю не скупився. Всі посвячені. На становчі слова та молитва, без неї ніяк у таких випадках. І, звичайно, що всі парафіяни отримали благословення. Нехай Господь благословить і освятить наш народ український. Нехай Господь дасть мир в нашій державі. Нині, дорогі браті і сестри, я призиваю Боже благословення. Нехай воно буде завжди з усіма нами. Амінь. Незважаючи на будній день, вірники не могли не прийти на службу. Про цілющі властивості води сьогодні чули, однак пірнати не ризикують. Ну, у нас нема таких моржів, ще не знаю. Ще не закріпилися. Для потреб всяка вона істіляє. Ну, є такі случаї. Я пірнав уже в крижану воду, правда, не в цій річці, а в річці, яка впадає в цю річку. Не знаю, чи ще буду колись пірнати, бо вода дуже холодна. Ще й тепер великі морози. То у самому ж Рахові декілька сміливців пірнути у крижану воду знайшлося. Наостанок, про цілющу силу води цими днями згадується неодноразово. Однак, якщо людина не загартовувалася, то вперше пірнати в крижану річку саме на водохреща не радять.